Легенький вінтаж, мінімалізм. Так, все це про матеріал Dariko Factura Micro. І це відео унікально тим, що ми зробили цю техніку в один шар максимально швидко, максимально просто, трішечки підсвітили контрастиком наші заглиблення, зробили фактуру тактильно дуже-дуже приємною, абсолютно гладенькою. Тому, хто працює в даному сегменті інтер'єру, обов'язково додивитися до кінця. Поїхали! Отже, поїхали. Перший крок – це ґрунт з мармуровим пісочком Фондо. Наносимо його як водоемульсійну фарбу від куточка до куточка в один шар і розкатуємо його волочком, щоб в нас не було якихось явних напливів, шигріньки. Але якщо прокатаємо всю поверхню не суперідеально, з якимись просвітами або десь, якщо недокат буде, це не буде величезною проблемою. Поїхали. Все, завершили. Чекаємо 6-8 годин, можна, звичайно, і менше, якщо у вас в приміщенні досить висока температура, і можна і 4 годинки почекати. Але краще наносити нашу фактуру на наступний день, щоб ґрунт ідеально висох, утворилася більш гідрофобна плівка, і вам було легше працювати на матеріалі, з матеріалом на об'ємі. Ну що ж, перший і заключний шар. Нагадую, у нас одношарова техніка. Наносимо ми наш шар не тоненьким шаром, навіть не в зерно. Це буде шар, умовно кажучи, якщо оце в нас шар в одне зерно, майже під здир, то ми наносимо 2 зернятка. Майже всією площиною. Не робимо великий кут, максимально прикладаємо нашу кельму до стіни і наносимо однорідний шар з мінімальними напливами по всій стіні. І приблизно квадратиками по одному або навіть по, можливо, 2 квадратних метри можемо сміливо наносити, можливо, навіть більше. І контролюємо висихання в нашій першій початковій точці, щоб матеріал не почав підстивати, тому що нам його ще треба розкатати валком і потім пригладити тією самою кельмою. В даному випадку на відео ми нанесемо одразу всю нашу площину і вже потім будемо приступати до розкатки валком. Особливо не поспішаючи. Поїхали! Ми нанесли на шар. Як бачимо, ідеально ми нічого не вирівнювали. Робили навіть нахльости, полоски, напливи. Це все не є величезною проблемою. Головне, щоб шар був максимально однорідний по товщині. Десь він, звичайно, буде товщий, десь трошки тонший. Але не має бути такого, щоб в одній частинці нашої стіни шар був наздир вже підсихав, а в іншій частині був величезний наплив, який буде ще сирий і з яким ми не можемо ще працювати. Тому це обов'язково в цій техніці треба вже мати трішки набиту руку і вже мати певний досвід. Хоча початківці так само можуть пробувати на невеличких стінах і не особливо переживати за результат. Можна вчитися і там. Тепер беремо валок і просто розкатуємо нашу всю поверхню. І бажано, щоб валок у вас був не мокрий, а сухий. Бо мокрим валком буде важкувато працювати. Отже, поїхали. Другий етап завершено. Ми розкатали нашу фактурку, трошки її, як кажуть, привели до тями, зробили оцю невеличку таку гольчасту структуру, яку ми будемо потім загладжувати і перетворювати це все в однорідну гладеньку площину. Тож зараз трошечки ще почекаємо, приблизно 5-7 хвилин, і вже тоді почнемо етап загладжування. Ну що ж, пройшло 10 хвилин приблизно, і зараз можемо вже починати потрошку пригладжувати нашу фактуру. Прикладаємо гладилку всією площиною і просто починаємо усю нашу нерівність перетворювати в рівність. Можна таким чином задати перший гладенький такий ефект, а вже потім згодом доущільнити в місцях, де нам захочеться. Чим більше натискаємо на гладилку, тим більше зарівнюється в нас
наша поверхня. І наші отвори зменшуються. Кому як подобається. Їх можна залишити. Їх можна залишити більше, можна залишити менше. По бажанню. Праву руку перейдемо. Прибираємо зайве з гладилочки обов'язково. Вона в нас має бути чистенькою, але не мокрою, що дуже важливо. От і все. Тепер чекаємо повного висихання, закриваємо патиною або лаком і насолоджуємося результатом. Отже, наша фактура повністю висохла. Тепер додаємо базового захисту для стійкості від вологого прибирання, також мінімального забруднення. Використовуємо матеріал, який називається патіна. Вона не змінює колір нашої підложки. Вона фактично не змінює навіть блиску. Вона створює враження, що ніби матеріал чимось покритий, але ніби і не покритий. Тому наносимо патіну для того, щоб зберегти наш натуральний такий природний блиск і, відповідно, не створювати якийсь додатковий плівковий ефект, який дають лаки. Тому, якщо вам потрібна природність, натуральність і немає особливих вимог до експлуатації вашого покриття, наприклад, якщо це стіна в гостьовій кімнаті, або в гостині, або в спальній кімнаті, там, де експлуатація мінімальна, патіна може бути вашим варіантом. Отже, поїхали. Від куточка до куточка, тонесенько, рівнесенько, рівномірно. Чекаємо 4-5 годин і побачимо, що в нас вийшло. Ну і що ж, друзі, наша фактура готова. Подивіться зараз в макро, як вона крутезно виглядає, особливо враховуючи той факт, що це зроблено всього лише в один шар, в максимально простій техніці, але ця фактура буде мати актуальність ще довгі роки. Кому потрібна імітація вінтажної стіни, фактура мінімалізм, якраз це відео буде для вас. Тому дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо все добре. Якщо не добре, пишіть, що не добре, що не сподобалось. Може колір, може фактура, може матеріал, чи що взагалі ми робимо неправильно. Якщо все окей, то не забувайте, ми є в Instagram, ми є в Facebook, ми є в TikTok і, відповідно, тут в YouTube. З вами був Даріко, штукатурка для професіоналів.